Гарячий потік повітря вривається всередину барвистого аеростата. Десятки пілотів готуються у швейцарському містечку Шато-де-Е до захопливого польоту над Альпами. Цього року тут проходить 40-й фестиваль повітряних куль. Це свято для всіх. Фестиваль оживляє цю місцевість після курортного сезону. Захід дуже популярний. Багато хто бував тут ще в дитинстві, а тепер повертається сюди вже зі своїми дітьми. На фестиваль приїхало понад 70 пілотів із 15 країн. Для багатьох аеростат – захоплення всього життя. Усі думають, що повітряна куля – це просто якийсь предмет, який вітер відносить туди, куди йому заманеться. Але це ми спрямовуємо його і обираємо, де йому приземлитися. Ось, що мені найбільше подобається. А ще те, що всюди тиша і свобода. Повітряна куля чудова тим, що бачиш світ із різних ракурсів. І коли хтось летить із тобою вперше, завжди потішно спостерігати за його реакцією. Спочатку людині страшно, та невдовзі вона вже почувається впевнено і насолоджується польотом. А ти бачиш безліч людських емоцій у своєму кошику. Уперше фестиваль повітряних куль у Шато-де-Е відбувся у 1979 році. Ще раз містечко прославилося через 20 років, коли звідси стартував перший безперервний політ на аеростаті навколо Землі. Керували ним швейцарець Бертран Пікар і британець Брайан Джонс. Ювілейний фестиваль триватиме до 4 лютого. Організатори очікують до 40 тисяч гостей.